Ти зараз живеш так, ніби постійно на допиті. Пояснюєш, виправдовуєшся, доводиш. І що більше ти говориш, то слабшим стаєш. Найгірше навіть не те, що тебе неправильно зрозуміють. Найгірше, що ти сам звикаєш продавати себе словами. Наче твоє життя повинно отримати схвалення, щоб бути нормальним. Запам'ятай одну річ. Людина, яка має внутрішній стрижень, не метушиться в поясненнях. Вона не бореться за увагу. Вона не виграє суперечки. Вона будує, і реальність говорить за неї. Сьогодні ми розберемо 10 стоїчних уроків. Як перестати зливати енергію на людей, як ставити межі без лекцій, як зберігати приватність без провини, і як стати тим, кого неможливо збити словами, бо ти керуєш собою. І перш ніж ми почнемо, зроби одну просту дію. Напиши в коментарях коротко «Я повертаю контроль». Це не мотивація, це маркер. Щоб ти сам зафіксував момент, коли перестаєш бути реакцією і стаєш рішенням. Готовий? Починаємо з першого уроку. Урок перший. Мовчання – це сила, коли ти знаєш, хто ти є. Мовчання саме по собі нічого не означає. Воно може бути слабкістю, а може бути владою. Різниця не в тому, що ти мовчиш. Різниця – чому ти мовчиш. Є мовчання зі страху, коли ти ковтаєш слова, бо не впевнений у собі. Боїшся конфлікту, боїшся, що тебе не зрозуміють. Боїшся втратити схвалення. Таке мовчання виснажує, воно стискає зсередини. Після нього ти не відчуваєш сили, лише напругу. А є інше мовчання. Мовчання з ясності. Коли ти не говориш не тому, що не можеш, а тому, що не зобов'язаний. Коли ти точно знаєш, хто ти є, за що відповідаєш, що для тебе неприйнятно і що не потребує пояснень. Ось тоді мовчання стає контролем. Стоїки розуміли це дуже чітко. Вони не вчили «мовчи завжди». Вони вчили «не віддавай владу над своїм внутрішнім життям іншим людям». Щойно тобі потрібно, щоб тебе схвалили, ти починаєш грати роль. Щойно тобі потрібно, щоб тебе зрозуміли, ти починаєш виправдовуватись. Щойно тобі потрібно, щоб тебе прийняли, ти починаєш згинатись. І твій день перетворюється на торгівлю враженнями. Ти вже не живеш. Ти постійно узгоджуєш себе з кимось. Мовчання зупиняє цю торгівлю. Але тільки тоді, коли воно стоїть на фундаменті. Без внутрішнього фундаменту мовчання – це порожнеча. З фундаментом – це опора. Подивись, як люди самі себе послаблюють. Хтось кинув критику, і вони одразу пояснюють. Хтось неправильно зрозумів, і вони панікують, доводять, розжовують. Хтось порушив межу, і вони читають довгу емоційну лекцію, сподіваючись, що тепер зрозуміє. Іноді інша людина справді розуміє. Але не так, як ти хотів. Вона розуміє, що твої межі можна торгувати, твою впевненість можна хитнути. Якщо тиснути довше, ти почнеш просити повагу, замість вимагати її. Тому справжнє мовчання не пасивне. Воно рішуче, не пояснювальне, не оборонне, а тверде. Коли ти знаєш, хто ти є, тобі не потрібно доводити, що ти правий. Тобі потрібно бути правильним у діях. Менше слів, більше характеру. Менше заяв, більше стандартів. Менше розмов, більше доказів. Запам'ятай простий фільтр, який все прояснює. Коли я мовчу, я захищаю гідність чи страх. Якщо чесна відповідь – страх, мовчання ще не стало силою. Воно буде тиснути. Але якщо відповідь – гідність, мовчання стає спокійною владою. Ти мовчиш не тому, що боїшся конфлікту, а тому, що відмовляєшся робити емоційну роботу для людей, які не хочуть розуміти. Ти відмовляєшся пояснюватися перед тими, хто вже вирішив. Ти відмовляєшся ганятися за ясністю там, де живляться плутаниною. Це починається не з образу, який ти показуєш, а з ідентичності, яку ти живеш, коли ніхто не дивиться. Мовчання – не риса характеру. Мовчання – навичка самоуправління. І вона з'являється лише тоді, коли твої дії знову і знову збігаються з твоїми цінностями. Не афірмації,
Не гучні заяви, а повторювані вчинки. Ось як це виглядає на практиці. Тебе провокують, і ти відчуваєш, як піднімається жар. Старий ти вже б вступив у суперечку. Новий ти робить паузу і розуміє, мені не потрібно вигравати цей момент. Мені потрібно зберегти центр. Ти відповідаєш одним реченням. Або не відповідаєш зовсім. І головне, що відбувається після. Ти не відчуваєш слабкість. Ти відчуваєш свободу. Оце і є сила мовчання. На цьому фундаменті будується все інше. І далі ми підемо глибше. До меж, до приватності і до справжнього контролю над собою. Урок другий. Перестань грати роль. Нехай межі говорять замість тебе. Більшість людей думають, що проблема в тому, як вони ставлять межі. Насправді проблема в іншому. Вони грають роль, замість того, щоб жити стандартом. Зверни увагу, щойно людина починає надто багато пояснювати свою межу, ця межа автоматично слабшає. Вона вже звучить не як рішення. Вона звучить як прохання. Я не хочу, але ти зрозумій. Мені некомфортно, бо я взагалі-то не проти. Просто і за цими словами завжди ховається одне й те саме – страх бути незручним. Людина хоче, щоб її зрозуміли, щоб не образити, щоб не виглядати жорсткою, щоб її й далі любили. І в цей момент межа перестає бути межею. Вона стає переговорами. Стоїцизм тут безжальний, але чесний. Якщо ти сам не визначив, що для тебе неприйнятно, світ зробить це за тебе. І зробить не на твою користь. Подивись, як виглядає життя людей без чітких меж. Вони постійно пристосовуються, постійно трохи терплять, постійно ще раз пояснюють, а потім дивуються, чому їх не поважають, їх час не цінують, з ними говорять різко, їх тягнуть у чужі драми. Причина не в тому, що вони слабкі. Причина в тому, що вони перформлять, вони грають роль хорошої людини, зручної людини, зрозумілої людини. Але стоїк не грає ролі. Стоїк живе правилом. І правило просте. Межа – це не те, що ти кажеш. Межа – це те, що ти робиш. Слова – це лише вивіска. Поведінка – це закон. Якщо хтось говорить з тобою зневажливо, межа – це не лекція про повагу. Межа – це завершена розмова. Коротко, спокійно, без емоційного серіалу. Якщо хтось постійно порушує твій час, межа – це не будь ласка, не запізнюйся. Межа – це те, що ти більше не підлаштовуєшся. Ти починаєш вчасно. Ти йдеш, коли сказав. Без образ. Без покарань. Просто без участі в хаосі. Якщо хтось лізе в твоє особисте життя, межа – це не детальне пояснення, чому приватність важлива. Межа – це менше інформації. Ти не нагороджуєш цікавість доступом. І ось тут починається найважче. Коли ти перестаєш грати роль, деякі люди реагують. Не тому, що ти став поганим, а тому, що старий ти був вигідним. Комусь була зручна твоя вина. Комусь твоє постійне пояснення. Комусь твоя готовність згинатись. Коли це зникає, вони кажуть, ти змінився, ти став холодним, ти егоїст. Ці фрази рідко є аналізом. Частіше це скарга. Вона означає, ти більше не робиш мені зручно. І тут стоїк має зробити вибір. Ти будуєш життя, яке схвалюють, чи життя, яке поважають. Схвалення дешеве. Повага потребує стандартів. І стандарт завжди має ціну. Ще одна причина, чому межі мають бути короткими. Довгі пояснення створюють простір для торгу. За твої «бо» можна зачепитись. Твої слова можна перекрутити. Твої емоції можна використати. А коли межа проста, чіплятись нема за що. Я недоступний для цього. Я не продовжую такі розмови. Я цього не роблю. Крапка. Так, є люди, яким варто пояснювати. Ті, хто довів повагу, ті, хто справді слухає. Але більшість перепояснень – це недовіра, це тривога. І ось головна істина цього уроку. Кожна межа – це не управління іншими. Це декларація, хто ти є. Коли ти ставиш межу, ти кажеш
Я ціную свій час, я не торгую своєю гідністю, я не зраджую себе заради спокою в кімнаті. Тому справжня межа починається не з рота. Вона починається з рішення не зраджувати себе через 5 хвилин. Сказав «ні», не відкочуй. Вийшов з розмови «не повертайся з вибаченнями». Зробив правило «живи ним». Це не жорсткість, це цілісність. І коли межі стають поведінкою, тобі більше не потрібно їх захищати словами. Вони починають говорити самі. На цьому стоїть сила. Урок 3. Твоєму життю не потрібен прес-реліз. Є одна пастка, у яку люди потрапляють знову і знову. Вона виглядає невинно, навіть доросло. Пастка – оголошувати. Оголошувати, ким ти стаєш. Оголошувати, що ти змінюєш життя. Оголошувати нові плани, нові правила, нову версію себе. І майже ніхто не помічає, що в цей момент відбувається підміна. Слова починають замінювати дію. Коли ти розповідаєш, що збираєшся робити, ти отримуєш маленьку дозу задоволення. Увагу. Підтримку, реакцію. Мозок сприймає це як часткову нагороду, наче щось уже зроблено, але нічого не зроблено. Саме тому так багато людей починають і не закінчують, обіцяють і зникають, захоплюються новою ідентичністю, але не витримують процес. Вони живуть в оновленнях, у поясненнях, у коментарях. «Я зараз на шляху». Стоїцизм тут жорсткий, але точний. Якщо тобі потрібно оголошувати, ти ще не готовий діяти мовчки. Чим сильніша потреба пояснити, тим слабша внутрішня опора. Бо оголошення – це форма пошуку дозволу, форма прохання. Підтвердьте, що це правильно. Форма страхування від сумніву. Але життя не змінюється від того, що хтось кивнув. Життя змінюється від того, що ти витримав нудні дні без глядачів. Стоїки це розуміли інтуїтивно. Вони не будували образ. Вони будували характер. Характер не потребує презентації. Він або є, або його нема. Подумай чесно, скільки разів ти говорив про плани людям, які не будують разом з тобою, не допомагають, не несуть відповідальності за результат? Вони просто слухали, коментували, ішли далі. А ти залишався з додатковим тиском, сумнівами, чужими порадами, порівняннями. Твій план ставав відкритим, а відкритий план – вразливий, особливо на початку. Стоїчна стратегія інша. Спочатку коріння, потім крона. Нове не росте під постійним оглядом, нове росте в тиші. Саме тому сильні зміни часто виглядають раптовими. Людям здається, що хтось прокинувся іншим. Ні. Він просто довго не коментував процес. Ще одна небезпечна річ – внутрішній прес-реліз. Коли ти починаєш жити, ніби постійно коментуєш сам собі, думаєш не діями, а формулюваннями, не кроками, а образами, не дисципліною, а історією про себе. Це тиха форма самозради, бо ти починаєш виглядати замість бути. Стоїк зупиняє це дуже просто. Він ставить запитання, кому я зараз це розповідаю і навіщо? Якщо відповідь, щоб отримати впевненість, щоб відчути значущість, щоб зняти напругу, це не стратегія. Це втеча від роботи. Є тільки 3 здорові причини говорити, попросити конкретну допомогу, порадитись з тим, хто вже пройшов шлях, взяти відповідальність перед тим, кому ти реально підзвітний. Усе інше – шум. І ось правило, яке різко міняє гру. Якщо тягне оголосити, зроби дію, не повідомлення, не пояснення, не пост, дію, 1 крок, 1 повтор, 1 день дисципліни. Перетвори бажання бути почутим на рух уперед. Тоді тобі не знадобиться нічого оголошувати. Реальність сама представить тебе. І саме з цього починається справжній контроль над собою. Урок 4. Приватність – це не ховання, це контроль. Багатьох з дитинства навчили дивній ідеї. Якщо ти щось не пояснюєш, значить приховуєш. Якщо не ділишся, значить боїшся. Якщо тримаєш дистанцію, значить нещирий.
Це неправда. І ця неправда коштує людям спокою, фокусу і сили. Ховання і приватність – не одне й те саме. Ховання народжується зі страху. Приватність – з усвідомленості. Коли ти ховаєшся, ти напружений. Ти боїшся, що тебе викриють. Ти постійно озираєшся. Коли ти обираєш приватність, ти спокійний. Ти нічого не доводиш. Ти просто не відкриваєш те, що не повинно бути відкритим. Стоїки ставились до цього радикально чітко. Вони вважали внутрішній світ територією, а не громадською площею. Думки – твої, мотиви – твої, плани – твої, сумніви – твої. І не кожен, хто запитує, має право туди заходити. Сучасний світ навпаки тисне на доступ. Розкажи, поділись, будь відкритим. Що в тебе відбувається? І якщо ти не відповідаєш, ти одразу отримуєш ярлик – холодний, закритий, дивний. Це не істина, це тиск. Тиск змусити тебе жити назовні, а не зсередини. Бо людина, яка живе назовні, легше керується, легше провокується, легше збивається з курсу. Подумай, що насправді відбувається, коли ти надто багато ділишся. Ти віддаєш мотиви на обговорення, відкриваєш незавершені думки для чужих інтерпретацій, підпускаєш чужі страхи до своїх рішень. І навіть доброзичливі люди можуть зіпсувати тобі ясність. Не зі зла, зі свого бачення. Саме тому стоїчна позиція проста. Спочатку зрозумій сам, потім, можливо, поділишся. А інколи не поділишся ніколи. Приватність – це фільтр. Вона захищає форму думки, поки вона ще не стала рішенням. Вона захищає план, поки він ще не має коріння. Вона захищає процес, поки він ще крихкий. І ось важлива річ, яку багато хто не хоче прийняти. Не всі заслуговують на твою відвертість. Дехто слухає, щоб порівнювати. Дехто, щоб судити. Дехто, щоб мати матеріал. Дехто, щоб потім використати. Це не параноя. Це досвід. Стоїк не стає цинічним. Він стає вибірковим. Він розуміє різницю між близькістю і допуском, щирістю і беззахисністю, відкритістю і відсутністю кордонів. Ти можеш бути чесним і водночас мовчазним. Ти можеш бути щирим і водночас закритим для зайвого. Ти можеш не брехати і все одно не відповідати. І це не потребує агресії, не потребує гри в таємничість, не потребує пояснень, достатньо внутрішнього дозволу тримати своє своїм. Практично це виглядає просто. Хтось ставить питання, а ти відчуваєш. Воно не про турботу, а про доступ. Ти не виправдовуєшся, не вигадуєш історію, не зливаєш напругу словами. Ти відповідаєш коротко. Або змінюєш тему, або кажеш «я це тримаю при собі» і даєш тиші зробити свою роботу. Так, декому буде незручно. Дехто спробує продавити, дехто пожартує, дехто образиться. Це не твоя відповідальність. Реакція інших – це тест на повагу. Хто поважає – прийме межу. Хто не поважає – виявиться. І ще одна глибока річ. Багато людей плутають відкритість з близькістю. Вони думають, чим більше я розповім, тим сильніший зв'язок. Але близькість – це не обсяг інформації. Це безпека. Ти можеш розповісти все не тій людині і відчути порожнечу. А можеш мовчати з правильною людиною і відчути контакт. Приватність дає тобі вибір, а вибір – це і є контроль. І коли ти це приймаєш, зникає провина за мовчання. Зникає потреба виправдовуватись. Зникає страх, що подумають. Бо ти більше не живеш у режимі доступності. Ти живеш у режимі управління собою. Урок 5. Перебудовуйся в тиші, без оголошень і без оновлень. Є момент, коли людина вирішує змінитись. Не на словах, по-справжньому. І саме в цей момент вона робить найпоширенішу помилку. Починає про це говорити. Вона каже, що перебудовується, що переосмислила життя, що тепер усе буде інакше. І з цього моменту перебудова ускладнюється в рази, бо з'являється аудиторія.
люди починають чекати результату. Ставити запитання, помічати паузи, коментувати темп. І найгірше, кожен зрив перестає бути просто зривом. Він стає публічним. Стоїки знали, справжні зміни не витримують зайвого світла на початку. Перебудова – це не рівна лінія. Це нерівний, тихий процес. Дні без мотивації, повторення без аплодисментів, малі кроки, які нікому не цікаві, крім тебе. І якщо ти прив'язуєш цей процес до поглядів інших, ти сам ставиш йому підніжку. Бо з'являється тиск. Бути послідовним на показ, не випасти з образу, пояснювати паузи, доводити, що ти ще на шляху. Це не перебудова. Це знову перформанс. Стоїчна логіка проста. Якщо твій ріст потребує глядачів, він ще нестабільний. Тому сильні зміни відбуваються тихо, без заяв, без виправдань, без історій. Людям здається, що хтось різко змінився, а насправді він просто довго не коментував процес. Є ще одна причина, чому тиша критично важлива. Коли ти говориш про перебудову, ти починаєш жити очікуванням результату. А перебудова – це не результат, це режим. Ти не стаєш новим в один момент. Ти стаєш стабільнішим, спокійнішим, менш реактивним. Це не виглядає красиво ззовні. І тому більшість людей цього не витримують. Вони хочуть швидкої трансформації, видимого образу, підтвердження збоку. А стоїк хоче одного – витримати процес. Подивись правді в очі. Перебудова крихка на початку. Одна чужа фраза може посіяти сумнів. Одна порада – збити фокус. Одна критика – змусити пояснюватись. Саме тому стоїчна дисципліна каже – закрий процес від коментарів. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти будуєш. У будівництві шум заважає. Практично це виглядає так. Ти не повідомляєш, що змінив режим. Ти просто прокидаєшся і робиш. Ти не пояснюєш, що тепер інакше ставишся до людей. Ти просто перестаєш реагувати на зайве. Ти не оголошуєш нові принципи. Ти починаєш жити за ними. І якщо хтось помічає – добре. Не помічає – ще краще. Бо справжній показник змін – ти продовжуєш, навіть коли ніхто не дивиться. Є 3 види оновлень, які вбивають перебудову. Перше – зовнішнє. Розповіді іншим, де ти і як далеко зайшов. Друге – соціальні. Натяки, пости, фрази «я зараз у процесі». Третє – внутрішні. Коли ти сам собі постійно розповідаєш історію, замість того, щоб виконувати дію. Стоїк прибирає всі 3. Він ставить інше питання. Який наступний маленький крок? Не результат, не образ, не оцінка. Крок. І робить його знову. І знову. І ще раз. Тиха перебудова дає тобі найцінніше – можливість почути себе. Без шуму, без очікувань, без тиску. Ти починаєш бачити, де тобі справді важливо, де ти діяв заради образу, де твої цінності реальні, а де декорації. І це знання дорожче за будь-які слова підтримки. Тому правило цього уроку жорстке, але звільняюче. Поки зміни не стали стабільними, вони не публічні. Коли вони стануть частиною твоєї поведінки, їх не доведеться представляти. Реальність зробить це за тебе. Урок 6. Перемагай наодинці, і нехай реальність представить тебе. Є тип сили, який неможливо зімітувати. Він не кричить, не доводить, не пояснює. Він відчувається. Ти зустрічав таких людей. Вони не розповідають про дисципліну, але ти бачиш її. Вони не говорять про межі, але з ними їх не порушують. Вони не заявляють, ким стали, але поруч з ними ясно – це людина з центром. Це результат приватних перемог. Стоїки вважали саме це єдиною реальною перемогою. Не аплодисменти, не статус, не правильні слова, а перемоги, які ніхто не бачить. Коли ти встав, хоча не хотів, коли промовчав, хоча його кричало, коли не зрадив режим, хоча ніхто не контролював, коли пішов звідти, де колись залишався, коли зробив важке раніше, ніж легке. Ось де формується вага людини.
І ця вага не потребує пояснень. Більшість людей говорять, бо не впевнені в прогресі. Вони говорять, щоб заспокоїти себе, щоб відчути рух, щоб отримати підтвердження. Стоїчна позиція інша. Якщо ти рухаєшся, тобі не потрібно це доводити. Бо справжній рух видно з часом. Коли ти перемагаєш наодинці, твоя мотивація перестає залежати від реакцій. Ти більше не живеш від похвали, лайка, підтримки, схвалення. Ти живеш від стандарту. І стандарт не потребує свідків. Є важливий момент, де багато хто сходить з дистанції. Він звучить так: «Я покажу їм». Це пастка. Бо показати – це все ще жити з кимось у центрі. Це все ще віддавати їм місце у своїй мотивації. Стоїк не будує життя, щоб комусь щось довести. Він будує життя, щоб не зраджувати себе. Це принципова різниця. Ти не перемагаєш, щоб вони пошкодували. Ти перемагаєш, щоб не повертатись у стан, де ти сам себе не поважав. І ось що відбувається, коли ти довго перемагаєш у тиші. Ти стаєш менш реактивним, менш образливим, менш залежним від думок. Твоя присутність змінюється. Люди починають інакше з тобою говорити, рідше провокувати, обережніше заходити в межі. Не тому, що ти щось пояснив, а тому, що ти став іншим. Реальність починає представляти тебе замість слів. Твої дії говорять раніше, ніж ти відкриєш рот. Твоя спокійна реакція говорить більше, ніж аргумент. Твоя стабільність закриває суперечки без розмов. Це і є стоїчна сила. Вона не в ефекті, вона в послідовності. Але є ще одна пастка, про яку треба сказати – таємна гордість. Коли ти починаєш тихо радіти, що ніхто не знає, і будуєш перемоги вже не для себе, а щоб потім ефектно з'явитись. Це все ще гра. Стоїк не збирає момент тріумфу. Він збирає внутрішню рівновагу. Його питання просте – чи живу я так, що можу поважати себе ввечері? Цього достатньо. Практичне правило цього уроку таке. Обери одну приватну шкалу, яку бачиш тільки ти. Не цифри для публіки, не статус, не порівняння. Прості запитання. Чи я сьогодні тримав слово собі? Чи я не злив енергію на зайве? Чи я не пішов на компроміс із гідністю? Чи я зробив складне до легкого? Це і є рахунок. Не ідеальний, а чесний. І якщо відповідь «ні», ти не караєш себе, ти коригуєш. Ось як росте характер. Коли ти живеш так довго, ти помічаєш дивну річ. Ти перестаєш хотіти пояснювати, перестаєш хотіти доводити, перестаєш хотіти останнього слова, бо тобі більше нічого захищати. Ти вже вдома в собі, і саме з цього стану починається справжній контроль над енергією. Урок 7. Бережи енергію як валюту, бо це і є твоє життя. Більшість людей думають, що вони втомлюються від роботи. Насправді, вони втомлюються від людей, шуму і реакцій, від розмов, які нічого не будують, від пояснень, які нікого не змінюють, від емоційної роботи, за яку ніхто не платить. Це і є витік енергії. Стоїки дивились на це жорстко і тверезо. Твоя енергія – це обмежений ресурс. І той, хто витрачає його без контролю, завжди програє, навіть якщо здається доброю людиною. Фокус – це не про мотивацію. Фокус – це про відмову, про те, на що ти не витрачаєш себе. Подумай, де зникає твоя енергія щодня. Не у великих катастрофах, а в дрібних витоках. Непотрібні суперечки, чужі емоції, які ти несеш на собі. Повідомлення, на які ти відповідаєш з почуття провини. Розмови, після яких ти почуваєшся порожнім. Це не дрібниці. Це повільне банкрутство. Стоїк не дозволяє чужому хаосу стати своїм станом. Він не лікує всіх, не рятує всіх, не реагує на кожен сигнал. Бо реактивність – це форма рабства. Щойно хтось може викликати твою емоцію. Він керує твоєю увагою. А увага – це напрям життя. Тому стоїчна дисципліна починається з простого рішення. Я не витрачаю енергію там, де немає росту.
Це не егоїзм, це стратегія. Є три головні злодії енергії. Перший – увага, повідомлення, стрічки, думки інших людей. Вони рвуть твою концентрацію на шматки. Фрагментований розум не може приймати сильні рішення. Другий – емоції, чужі образи, чужа тривога, чужа драма. Ти можеш співчувати, але не зобов'язаний проживати це за них. Третій – соціальний тиск. Бути доступним, бути нормальним, бути зручним, постійно відповідати, постійно пояснювати, постійно бути на зв'язку. Це з'їдає більше сил, ніж фізична праця. Стоїчний підхід конкретний. Ти не відповідаєш одразу, і світ не руйнується. Ти виходиш з розмови, і драма не вбиває тебе. Ти не включаєшся, і контроль повертається до тебе. Твій спокій не крихкий, він цінний, і цінні речі охороняють. Практика цього уроку проста і жорстка. Якщо після контакту з чимось або кимось ти відчуваєш спустошення, ти збільшуєш дистанцію, не ображаючись, не пояснюючи, не караючи, просто зменшуєш доступ. Ще одне правило – якщо щось забирає спокій, воно занадто дороге. Не все варто цієї ціни. Так, є речі, за які треба платити енергією – родина, відповідальність, праця, шлях. Але дрібні конфлікти, доведення, бажання сподобатись – це погана інвестиція. Стоїк мислить як стратег. Він питає себе, чи принесе це силу, чи лише зніме напругу на хвилину. І якщо відповідь – лише напруга, він не платить. Коли ти починаєш берегти енергію, стається щось важливе. Ти стаєш менш керованим, менш провокованим, менш виснаженим. І тоді з'являється ще одна сила – ти перестаєш відповідати словами, бо розумієш, найкраща відповідь – це результат. Урок 8. Нехай результат буде твоєю єдиною відповіддю. Більшість суперечок не існують для істини. Вони існують для реакції. Люди говорять не щоб зрозуміти, а щоб відчути контроль, скинути напругу, зачепити. І кожного разу, коли ти відповідаєш словами, ти заходиш у гру, де правила не ти встановлював. Стоїки це бачили чітко. Слова рідко закривають питання, дії закривають. Ти можеш 100 разів пояснювати, хто ти є. Однією дією ти покажеш це краще. Ти можеш захищати свої рішення, а можеш жити так, що захищати нічого не доведеться. Проблема слів у тому, що вони дешеві, вони дають швидке полегшення, ілюзію перемоги, відчуття «я не промовчав». Але після цього залишається втома, прокручування в голові, відчуття, що знову злив енергію. Результат працює інакше. Він не сперечається, не виправдовується, не пояснює. Він просто є. Стоїчна позиція радикальна. Перестань намагатись бути переконливим, стань очевидним. Коли хтось сумнівається в тобі, не доводь. Будуй. Коли тебе неправильно зрозуміли, не пояснюй. Живи стабільно. Коли тебе провокують, не реагуй. Зміцнюй дисципліну. Це не пасивність. Це перенесення боротьби з рота в реальність. Подивись, де тебе найчастіше тягне відповісти. Сумнів, критика, підкол, неповага. Его хоче миттєво закрити ситуацію, але его завжди грає в коротку. Стоїк грає в довгу. Він питає, що я поважатиму через місяць. Не що я скажу зараз. І дуже часто відповідь – нічого не казати. Бо справжня відповідь уже в дії, яка почнеться після розмови. Тут важливо не переплутати. Результат – це не показуха. Не я вам ще покажу. Це спокійна, послідовна робота без адресата. Ти не будуєш, щоб хтось замовк. Ти будуєш, бо так правильно. Ось кілька типових ситуацій і стоїчний вибір. Тобі кажуть, у тебе не вийде. Слабка реакція – доводити. Сильна – продовжувати. Тебе знецінюють. Слабка реакція – виправдовуватись. Сильна – підняти стандарт поведінки. Тебе провокують. Слабка реакція – відповідати. Сильна – залишити арену. Результат – це не завжди зовнішній успіх. Часто це внутрішній. Не зірвався, не відповів, не зрадив режим.
не пішов у стару реакцію. Це теж результат. І він формує людину, яку потім неможливо похитнути словами. Є просте правило, яке варто запам'ятати. Якщо хочеться відповісти словами, зроби одну дію. Закрий вкладку. Зроби повтор. Пройдися. Повернись до роботи. Ляж вчасно. Нехай це буде відповіддю. З часом ти помітиш зміну. Люди, які живуть на словах, втратять до тебе інтерес. А люди, які живуть на результатах, почнуть поважати. Не тому, що ти щось сказав, а тому, що ти не сказав зайвого і зробив необхідне. І коли результат стає мовою, тобі більше не потрібні аргументи. Ти виходиш з гри, де перемагають крикуни, і входиш у простір, де вирішує реальність. Урок 9. Доступ потрібно заслужити, цікавість не дає права. Одна з найтихіших причин внутрішньої слабкості – це надто легкий доступ до тебе. Ти відповідаєш, бо незручно мовчати. Ти пояснюєш, бо не хочеш виглядати холодним. Ти ділитися, бо нічого ж такого. І поступово помічаєш дивну річ. Про тебе знають багато, а поваги – менше. Стоїки не називали це наївністю. Вони називали це поганим управлінням. Бо твій внутрішній світ – не загальний простір. Це територія. І будь-яка територія без кордонів рано чи пізно стає проходним двором. Доступ – це не лише розмови. Це хто впливає на твій настрій, хто має право ставити запитання, хто знає твої плани, хто бачить твою втому, хто входить у твої сумніви. І ось ключова помилка. Люди думають, що цікавість – ще ж турбота. Ні. Цікавість часто означає порівняти, оцінити, обговорити, використати, відчути контроль. Турбота ж завжди має іншу форму. Вона поважає межі. Вона не тисне. Вона не вимагає пояснень. Стоїк ставить просте запитання. Ця людина заслужила доступ чи просто хоче його? Заслуга – це не слова. Це паттерн поведінки, послідовність, дискретність, повага, вміння тримати те, що почула. Якщо цього немає, доступ закритий, без драми, без пояснень. І тут починається дискомфорт. Бо коли ти перестаєш відкриватися автоматично, деякі люди реагують. Вони ображаються, тиснуть, жартують. Говорять, ти що, став не таким? Це не аналіз. Це втрата контролю, яку вони відчувають. І стоїк не воює з цією реакцією. Він просто її не обслуговує. Бо доступ – не право за замовчуванням. Це привілей. Подумай тверезо. Чи всі, хто щось про тебе знає, зробили твоє життя сильнішим? Чи всі, хто слухав, були на твоєму боці? Чи всі, кому ти відкривався, поводились обережно з твоїми словами? Якщо ні, значить доступ був даний завчасно. Стоїчна модель проста і працює завжди. Перший рівень – ввічливість, майже всі тут. Легка розмова, нейтральність. Другий рівень – довіра. Мало людей. Ті, хто не лізе без дозволу. Третій рівень – близькість. Дуже мало. Ті, хто довів діями, що не зраджує. Ніхто не переходить рівень через слова. Тільки через час і поведінку. І ще одна річ, яку варто засвоїти. Провина за мовчання – це стара звичка бути зручним. Вона не завжди означає, що ти не правий. Часто вона означає, що ти більше не підлаштовуєшся. Стоїк не реагує на провину автоматично. Він дивиться, це вина за реальну помилку чи дискомфорт іншого від того, що він втратив доступ. Це різні речі. Практика цього уроку конкретна. Якщо питання викликає напругу, відповідь має бути короткою. Якщо тиснуть, ти сповільнюєшся. Якщо хочуть більше, ти даєш менше. Без агресії, без виправдань, без пояснювальних монологів. Ти просто не відкриваєш двері. І з часом відбувається природний відбір. Ті, хто поважає, залишаються. Ті, хто жив доступом, відпадають. Це не втрата. Це очищення, бо сила не в тому, щоб усі знали, ким ти є, а в тому, щоб ті, хто знає, не могли тебе зламати.
І коли доступ під контролем, коли результат говорить замість слів, коли енергія збережена, стає можливим останній крок. Той, де більше не потрібно ані доводити, ані пояснювати, ані вигравати розмови. Урок 10. Найсильнішим людям не потрібне останнє слово. Потреба мати останнє слово виглядає як сила. Насправді це напруга. Це момент, коли тебе зачепили. І ти не можеш піти, поки не вирівняєш ситуацію, поки не поясниш, поки не поставиш крапку, поки не відчуєш, що ти не програв. Стоїки дивились на це без ілюзій. Хто потребує останнього слова, той уже віддав контроль. Бо контроль у того, хто змусив тебе реагувати. Подивись уважно. Майже всі конфлікти тримаються не на істині, а на его. Людина хоче зняти внутрішній дискомфорт, повернути статус, не залишитись нижче, не допустити, щоб про неї подумали щось не те. І тому вона говорить ще і ще. А після цього прокручує розмову в голові, шкодує, вигадує кращі фрази, знову втрачає спокій. Стоїк зупиняється раніше. Він ставить інше питання. Чи варте це мого внутрішнього стану? Бо кожне останнє слово має ціну. Ціна – твоя увага, твоя енергія, твій спокій. І дуже часто ця ціна вища, ніж уся перемога в розмові. Сильна людина не мовчить зі страху. Вона мовчить з вибору. Вона розуміє, не всі думки потрібно виправляти, не всі оцінки спростовувати, не всі провокації приймати. Бо не кожна арена варта входу. Ось де різниця між слабкістю і силою. Слабкість каже, я не можу залишити це без відповіді. Сила каже, я можу жити далі, навіть якщо мене не зрозуміли. Це важко. Бо бажання закрити розмову сидить глибоко. Але стоїки тренували саме це – паузу між імпульсом і дією. Саме в цій паузі і народжується свобода. Ти відчуваєш жар. Відчуваєш, як формується відповідь. І замість того, щоб автоматично говорити, ти зупиняєшся. І питаєш себе – це правда? Чи просто бажання не відчути незручність? Якщо правда, говори коротко і чисто. Якщо его – мовчи. Бо мовчання тут не поразка. Це відмова платити. З часом стається дивна річ. Ти починаєш помічати, скільки енергії раніше йшло на внутрішні діалоги, уявні суперечки, бажання щось довести. І вся ця енергія повертається. Ти стаєш спокійнішим, яснішим, зібранішим. Люди, які жили на провокаціях, втрачають до тебе доступ. Люди, які живуть на змісті, починають ставитись інакше. Не через слова, через твою присутність. Бо той, кому не потрібне останнє слово, зазвичай уже виграв головне – він керує собою. І ось фінальна стоїчна істина цього уроку. Ти не зобов'язаний, щоб усі тебе зрозуміли. Ти не зобов'язаний, щоб усі погодились. Ти не зобов'язаний, щоб розмова закінчилась красиво. Ти зобов'язаний лише одному – не зраджувати власний стандарт. І коли стандарт є, останнє слово стає непотрібним. Бо твоє життя вже сказало достатньо.